У вівторок вранці в Київ приїхав Ентоні Блінкен. З початку повномасштабного вторгнення це вже четвертий візит держсекретаря США до України. Під час зустрічі президент України Володимир Зеленський підкреслив, наскільки важливий цей візит і допомога, яку надає США. Але потрібно більше, аби протистояти РФ та захистити Україну від ракетних ударів. Рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним. І, звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше. І йдеться про протиповітряну оборону, перш за все. Це найбільша проблема для нас, я б сказав. Нам дійсно потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області. Мета візиту, про який раніше не повідомляли, продемонструвати солідарність США з Україною. Сьогодні я повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку України, яка захищає свою свободу від російської агресії. Зараз йде наступ Російської Федерації на Харківському напрямку. Можливо, очікується активізація ще й на іншому напрямку, тому відповідно зараз доволі така складна ситуація, тому приїзд Блінкена – це також такий, скажімо, підтримки відповідно України. Протягом двох днів візиту Блінкен, окрім президента Зеленського, проводить зустрічі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та главою МЗС Дмитром Кулєбою. Головні питання – ситуація на полі бою та військова підтримка. Ми всі захоплюємося вашою стійкістю, вашою силою, вашим лідерством. Ми знаємо, що це складні часи, але ми також знаємо, що допомога вже схвалена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою. І ми, так само, як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою. Окрім цього, опрацьовується так звана безпекова угода, яка включатиме збройну, фінансову та політичну підтримку на цей та наступні 10 років. Безпекового договору, який ми готуємося підписати Сполучені Штати Америки, вже відбувалося доволі багато раундів. Про це повідомляв і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який безпосередньо проводить ці перемовини. І, вочевидь, є обговорення певних деталей, а також, напевно, обговорення саме часу, коли буде краще підписати цю. Ну, певно, і головне питання – це формула миру від Зеленського, яка буде обговорюватися на глобальному саміті, що пройде всередині червня у Швейцарії. За допомогою США Україна хоче знайти якомога більше прихильників формули українського президента, аби змусити Росію сісти за стіл перемовин і прийняти українські умови. Будемо якраз і обговорювати питання справедливого миру, як його бачить Україна, як його бачать наші партнери, з тим, щоб долучити якомога більшу кількість країн до цього. З свого боку, Російська Федерація активно намагається цьому протидіяти, проводить вони різні дезінформаційні кампанії. Візит Блінкена вкотре підтверджує повну підтримку і допомогу до переможного кінця від США. Україна стане на власні ноги і в сенсі демократії, в сенсі економіки, буде вільною, процвітаючою, і це те, що буде, власне, найкращою відповіддю Путіну. Це буде найкращим вашим майбутнім, і ми в Сполучених Штатах дійсно віддані цьому. Ще 24 квітня Сенат США ухвалив законопроект про допомогу Україні. Того ж дня його підписав і Джо Байден. Тоді президент наголосив, що постачання зброї та боєприпасів повинно розпочатися негайно. І, скоріш за все, одночасно з Блінкеном до України прибули такі необхідні боєприпаси для систем ППО, артилерія, ракетні системи та бронетехніка.